Гасіть світло або відкривайте гаманець. Електроенергія для населення з квітня злетить в ціні на 19%, і це не межа. Підвищення буде відбуватися у 5 етапів. У березні, щоправда, 2017 року, ціни підскочать на 350%, обіцяють українцям у профільній нацкомісії. Водночас уряд продовжив надзвичайні заходи в енергетиці ще на місяць. У Кабміні упевнені, такі перестороги забезпечать стабільну роботу об'єднаної енергетичної системи України, попередять аварійні ситуації і поламки остаткування.